власні кіловати, перш за все, президент Володимир Зеленський дав доручення припинити закупи світла в Росії та Білорусі. Про це гаранта неодноразово просили українські енергетики, бо ж через дешеві кремлівські кіловати вітчизняні теплові та атомні станції стишили хід, а шахтарське вугілля стало непотрібним. Як і коли виконуватимуть доручення президента, Ірина Щербак дізнавалась. Шахтар з 20-річним стажем Олексій Камарницький виходить з магазину. В пакеті хліб, йогурт, серветки та суміш для готування маленької доньки. В принципе, единственное, что я могу себе позволить на данный момент, это только то, что касается детей. И то это все покупается только на кредитные средства. 4-й місяць шахтар не отримує зарплати повністю. Тяжело, это, наверное, не то слово. Сейчас, это, я не знаю, это уже не жизнь, а выживание. Відтоді, як країна почала купувати кіловати в Росії та Білорусі, вугілля, яке видобуває український шахтар Олексій Камарницький з колегами, стало непотрібним. Хоча вітчизняні станції можуть і самі не лише Україну забезпечити світлом, а й на продаж його дати. Тож російське нам не потрібне, кажуть експерти. Зараз на складах теплових електростанцій, а також на шахтах і збагачених фабриках знаходиться 2,5 мільйони тонн вугілля. Воно виявилось зараз непотрібним, тому що з Росії продовжують постачати електроенергію, яка тут не потрібна. Росія тимчасово демпінгує нам ціни і таким чином завойовує ринок електроенергії в Україні, а по суті знищує наші українські шахти і теплові електростанції. На зустрічі з шахтарями президент Володимир Зеленський дав завдання припинити закупи світла за поребріка якомога швидше. Каже, ще й торгівля – це тільки в один бік. Про який імпорт може бути в цілому мова, якщо країни, з яких ми імпортуємо, не пускають нас на свої ринки? Шахтарі попросили зупинити імпорт кіловат вже 1 березня. Та поки рубильника ніхто не смикнув. Зменшити або ж взагалі припинити імпорт електроенергії може Нацкомісія з питань енергетики. Коли поспіхом пан Герус свої законопроекти і правки проштовхував, він надав таку право припинити цей імпорт електроенергії з Росії і Білорусі Національній комісії з регулювання. Керівник нацрегулятора вже дав завдання своїм співробітникам розробити методику, за якою можна припинити імпорт російського і білоруського світла. Вже нема куди відкладати питання, зокрема і політичне ми визнаємо. Ми підкреслюємо, що ми не політичний орган, тим не менш давайте вже зробимо, щоб в нас був інструмент і спекуляції скасувати. Поки нацрегулятор розробляє методику, країна продовжує платити за кіловати російським енергетикам. Відтоді, як президент особисто доручив зупинити імпорт, минуло вже 7 днів. З початку березня ми вже імпортували близько 1,5 мільйона кіловат-годин. Якщо в гаражах це біля 2 мільйонів гривень, ми вже заплатили енергетикам Білорусі і Росії, замість того, щоб ці кошти ми заплатили нашим енергетикам. Методику мають представити вже цього тижня. Тим часом Олексій Камарницький та тисячі українських шахтарів продовжують працювати без зарплати. Ірина Щербак, Олександр Давиденко. Новини сьогодні.